країні і надалі зростає напруга. Наразі уся увага спрямована на оборону нашої держави. В Івано-Франківському аеропорту приводили до ладу військові літаки. Зокрема, було надано допомогу військовій частині у відновленні та ремонті окремих блоків, систем та агрегатів з метою приведення військових літаків у повну бойову готовність. Посприяв цьому директор туристичного комплексу «Буковель» Олександр Шевченко, який надав робітників та фінансову підтримку. Без Росії це сума. Одне вам скажу, що, допустимо, якщо купити один такий блок, є різна техніка, особливо бойова техніка, надзвичайно дорога. Виконувалися ремонти контрольно-перевірочної апаратури, за допомогою якої можливо відновлення і ремонт блоків, які використовуються безпосередньо в літаку. Я маю безпосереднє розпорядження Олександра Леонідовича надавати допомогу, всебічну допомогу військовим, в тому плані, що при необхідності десь їм щось перевезти, передати якийсь блок, якийсь агрегат, то це сьогодні використовується літаками, які виконують цивільні польоти з нашого аеропорту.